Pump – для щоденної підтримки імунітету. Тим часом, аналізуючи все те, що відбувається між російським військовим і політичним командуванням, які чвари між ними дедалі більше наростають, робить певні висновки радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він констатує, що Росія підходить до масштабного внутрішнього конфлікту, і Путін більше не гарант безпеки. Ситуація всередині країни-агресора Росії стає все більш напруженою, каже Подоляк. Такі конфлікти, як протистояння Міністерства оборони окупантів із ватажком ПВК Вагнера Пригожиним, стають дедалі очевиднішими. Ну, ми, власне, наводимо вам і заяви Пригожина, і відсутність реакції якоїсь Міністерства оборони, крім того, що їм там в ряди годи постачають якісь боєприпаси якогось 40-х років виробництва. І от Подоляк зауважує, що Путін перестав бути гарантом недоторканності та безпеки для кремлівських так званих еліт. Державу найближчими місяцями чекає серйозне внутрішнє протистояння. Ну, як бачимо, воно вже фактично почалося. Але, тим не менше, допоки воно не стало явним і очевидним для російського суспільства, кремлівська машина терору, як зовнішнього, так і внутрішнього, не зупиняється, заливає свої баки поки що бензином, поки він у них є. У Російській Федерації черговою жертвою кремлівського режиму став місцевий пенсіонер Леонід Рибаков, який назвав заступника начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації Сергія Суровікіна скотиною. Ну, власне, правдиво сказав, а став жертвою. Раніше, я нагадаю, що понизили Суровікіна в посаді, що те ще раз доводить, що внутрішнє протистояння між росіянами триває. І от проти Леоніда Рибакова, який на Росії називає речі своїми іменами, порушили кримінальну справу про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Завели на нього цю справу. Раніше його теж уже штрафували за цією статтею, бо Рибаков вивішував у вікні своєї квартири прапор України з підписом «Росія без Путіна». Також він брав участь в антивоєнних мітингах, ну, як мітингах, те, що там локально інколи відбувається. Від початку війни оштрафували пенсіонера вже більш ніж на 100 тисяч рублів. Проте Рибаков принципово відмовляється їх платити, аби гроші не витратили на війну проти України. Тож він не стримується і пише такі коментарі, як про Суровікіна, що він сирійський м'ясник, генерал негативних наступів. Ну теж, ну все правду говорить Рибаков, з пісні слів не викинеш. І от проводять обшуки в його квартирі російські правоохоронці. Активіст ще й зауважив, що останній обшук проходив у день смерті Бориса Німцова. Забрали всю техніку, вилучили книгу Бориса Німцова «Сповідь бунтаря». Ну, багато що вилучають і забороняють, нагадаю, вже книги різних авторів, як то Орвела у російських бібліотеках, бо правда очі коле. Також нагадаю, що в Росії планують посилити покарання за дискредитацію учасників війни, яку Росія розв'язала проти України. Максимальне покарання там збільшили від 3 до 5 років позбавлення волі за повторну дискредитацію, що спричинить небезпечні, на думку російських політиків, наслідків. Покарання збільшилося з 5 до 7 років позбавлення волі, а максимальний термін вже сягає 15 років, а штрафи до 1,5 мільйона гривень, до 5 мільйонів рублів. Ну, дійсно, треба з чогось поповнювати криваву військову машину, а лави гармат м'яса поповнювати ув'язненими. Тим часом російське МВС звітує про рекордне зростання злочинів, як вони називають, за екстремістськими статтями. Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації в січні зареєструвало 157 злочинів такого терористичного характеру, 134 злочини екстремістської спрямованості. І от кажуть, що це рекордне за останні роки. Ну, звісно, рекордне, бо вони рекордно закривають рот от всім таким і пенсіонерам, і активістам, як Рибакові, хоч їх небагато, але є ці люди, і вони починають щось робити, прокидатися, отямлюватися і протидіяти путінському режиму так, як можуть. Наскільки це взагалі можливо, слово «протидія» в Росії станом на зараз.
тим часом недовго їхати цьому російському потягу репресій і знущань лишилося, як на мене, скоро вже чекає на них кінцева. Процес руйнації Росії вже запущений. Запустив цей процес Путін, віддавши наказ своїм окупаційним військам вдертися на нашу територію у лютому 2022 року. В цьому переконаний секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Про це він заявив в ексклюзивному коментарі нашому каналу. Давайте почуємо. Без її фрагментації Росії, чого Захід на сьогоднішній день, ну, слово сполучення лякається, не треба, мабуть, використовуватися, він просто не розуміє, що процес вже пішов. Вони вважають, що вони можуть щось там ще підправляти, можуть мати якісь контакти чи з тими чи іншими угрупуваннями на території Росії, з ними про щось домовлятися. Я можу сказати, що це хибна думка. От, процес фрагментації Росії Путін запустив 24 лютого, коли прийняв цей безглуздий наказ іти вбивати наших громадян. Процес руйнації на Росії, він уже йде. Питання тільки часу, коли там з'явиться от та людина, який скаже, скажімо так, от, відповідні слова. Захід же лякається чого? В них одна ситуація, от, пов'язана з тим, що на Росії є величезна кількість ядерної зброї, яку треба мати під контролем. Я можу нагадати, що коли вони з 91 по 94 рік вирішили питання передати саме туди контроль, от, вони помилилися. От, і маємо на увазі, що якщо вони вважають, що зараз там можна в якийсь спосіб взяти під контроль, вони так само помиляються. Це вже процес іде. Їм треба зараз думати, в який спосіб зробити так, щоб в ніякому разі не було розповсюдження ядерної зброї, щоб не було, скажімо так, от тих процесів негативних, які можуть от впливати на процеси найближчим часом от на території, яка дотична до Росії, яка знаходиться на їх кордонах. От, але ще раз наголошую, це процес, який вже зрушив з мертвої точки. І сил, які можуть це зупинити, їх в світі немає.